Ну, взагалі кажучи, мобільне програмне забезпечення вона використовується вже дуже давно. Почалося його використання з появою першого OpenOffice. Правда, перед тим ми використовували StarOffice на безоплатній основі для навчальних закладів. Ну і перед історією використання вільного програмного забезпечення виглядало приблизно так. Університетські викладачі мають повну свободу, хто хоче використовувати вільне програмне забезпечення, хто хоче використовує вільно проприєтарну програму. Ну, вільно у розширеному розумінні цього слова. Однак, я тут, у нас було багато доповідей, я перерахував ті технології, думаю, що багато про це говорити не треба. Але у нашій, скажу російською, безпредельній університетській свободі настали певні обмеження у 2012 році, коли керівництво університету отримало від Microsoft Ukraine чемного листа з пропозицією використовувати тільки ліцензійне програмне забезпечення і з проханням скласти табличку закупок ліцензії на 2012-2013 рік. Такі листи отримали всі вищі заклади освіти України. Про це генеральний директор Microsoft Ukraine Дмитро Шимків сказав у своєму передноворічному інтерв'ю. Він сказав так, я вже більше на папері не пишу, а тільки працюю з електронними документами. Але от зараз, в кінці року, я вже підписав 1500 таких листів. Ну, чемний лист і постановка питання дуже чемним не існують. Якщо ми використовуємо проприєтарне програмне забезпечення, то злікаючи треба платити. От. Правда, тут треба сказати, що історія ця почалася, ну, принаймні для Львівського університету, набагато раніше, у 2011 році, абсолютно несподівано для керівництва університету, тендер на поставку 100 робочих місць виграла фірма «Комплекс» з «Осубунту». І причина була в тому, що тендерні вимоги були дуже написані делікатно. Сучасна операційна система з графічним інтерфейсом. Правда, тендер виграла фірма «Техніка для бізнесу», але через потоп у Тайвані різко здорожчали жорсткі диски. І техніка для бізнесу вирішила відмовитися від перемоги, бо їм це дуже дорого коштувало. А от другий в переліку переможців була якраз фірма «Комплекс». От. І незважаючи на звичаї, які працює в фірмі Microsoft, ну, пані Сизова, яка відповідала за стосунки Microsoft Ukraine із закладами освіти, сказала, ми ще з вами розберемося. І тому у 2012 році цей чемний лист ми зрозуміли як реалізацію цього, що ми ще з вами розберемося. Ну і в університеті виникло питання, що робити далі? Ну, треба сказати, що керівництво університету чинило дуже дипломатично. Я сказав, хай факультети вирішують, що вони будуть робити. Тобто кожен факультет був полишений на призволяще. Маєте гроші на ліцензії? Будете ліцензії? А як не маєте? От наш факультет, взагалі кажучи, зрозумів, що він грошей на ліцензії немає. І на відміну від попередньої безпредельної свободи наступила свобода
усвідомили. Якщо не маємо грошей на проприєтарні ліцензії, то що нам лишається? Лишається нам піти дружними рядами в вільне програмне забезпечення. Бо ну, не можна сказати, що перехід на вільне програмне забезпечення нічого не коштує. Ну, враховуючи стан працівників університету, їхня праця нічого не коштує. Або коштує однаково, незалежно від того, скільки вони роблять. Отже, нічого не коштує. Ну, можливо, є ще супутні витрати. Ну, але ясна справа, що в першу чергу великою проблемою були навчальні групи. От у нас на нашому факультеті насправді 7, але друга обчисна лабораторія з самого початку була приватною лабораторією наукового керівника міжкафедральної обчисної лабораторії, і в навчальному процесі немає. Тобто тут перераховані ті лабораторії, які працюють на навчальному процесі. Отже, характеристики цих лабораторій. Перша лабораторна 15 Pentium 4. На цих машинах проводяться заняття з таких курсів. У цій лабораторії встановлені дві операційні системи Windows XP і Debian. Ну, але на сьогоднішній час під Linux може використовуватись 30-денна версії LabVIEW, а все решта є проприєтарна. Це наша проблема. От. Я потім буду казати про причини тих проблем і так далі. Третя обчисна лабораторія. Ну, це сама потужна наша лабораторія. Ви добре бачите по частоті процесора. От. І ясна справа, що ці лабораторії використовуються термінальний доступ до програм, запущених на сервері. Ну, але тут ми, на відміну від L1, ну, без великих проблем, перейшли вільний програмний доступ. Наступна лабораторія, четверта. Четвертій лабораторії встановлені, ну, більш-менш пристойні персональні ОМ, це машини десь на рівні 5-річної давності. От. Ось такі курси йдуть, і незважаючи на те, що я не сказав, коли було прийнято рішення, рішення було прийнято на початку січня, правда? От за місяць, ну, без великого ентузіазму, дехто скрипів зубами, але казав, треба так треба, ну, викладачі нашого факультету спромоглися більш-менш перейти у вільне програмне забезпечення. Засоби, які там використовуються, перераховані. П'ята. Ну, це флагман наших очисних лабораторій. Роман Мирославович має безпосереднє відношення до неї. Ви бачите, які гарненькі машинки там стоять. Тим не менше, є ще термінальний сервер і так далі. Ну, і тут дуже багато курсів і дуже багато засобів. Отже, то початок переліку, а ось тут кінець. І доволі широкий перелік вільного програмного забезпечення, яке використовується в цій лабораторії. Ну, ще лишилися дві лабораторії. L6. Там встановлені досить хороші, це, здається, машини 4-річної давності, правда? 4 роки тому факультет купив. І невелика кількість курсів. Я відверто написав тезах доповіді, але співавтор Роман Шлахер, ну, не треба так відверто писати, ну, я під час доповіді відверто скажу. Значить, в двох курсах використовується Embarcadero Rad Studio, коли я Жені Олексію про то сказав, він в дуже експресивній формі висловив своє здивування, чому це для курсів алгоритмізації і програмування та об'єктно-орієнтоване програмування треба використовувати Rad Studio, найдешевша ліцензія, на якій коштує $1400. Ну, крім
цих двох курсів є ще ряд курсів, і наразі тільки один із них побудований на вільному програмному забезпеченні, це спецкурс читання. Правда, у нас є і власні розробки. Ну, на жаль, вони були зроблені давно і в Делфі, але завтра, як говорю, що ну, можна ж під Лазарусом перекомпілювати, і вже все буде тисно. І остання наша амбулаторія – ОЛСІ. Незважаючи на те, що тут машини, ну, такі вже слабенькі, от, але також використовується термінальний доступ, і тут використовується тільки вільне програмне забезпечення. Я повторюю, рішення ми прийняли в січні місяці. Викладачі хотіли, ну, волес-нолес, мусили це робити, і дуже короткий термін, ну, за винятком тих, хто вже давно був у вільному програмному забезпеченні, не треба було. От. І на основі того всього висновки. Ну, перше, ми вважаємо, що цей перехід був вдалий. Незважаючи ні на якісь вихідки і так далі. Більше того, ми відчули, ну, побачили і головне, ну що там, ну, якісь там зложені, каже, та він не програмне забезпечення, так дуже добре, не треба тратити гроші на ліцензію. Керівництво факультету, ну чи університету, зрозуміло, чули, я ще не знаю, але керівництво факультету відчуло, що ну нащо тратити гроші на ліцензії, коли в нас є потужні обчислені лабораторії на кшталт L3, яку давним-давно треба модернізувати, тільки нема зашки. От. Ну, наступний висновок. Те, що цей раптовий перехід продемонстрував, що проблем з вибором програмного забезпечення взагалі, кажучи, нема. Правда, я хочу сказати, що от вибір програмного забезпечення має бути усвідомленою свободою викладача, бо мені вже за багато років боротьби за вільне програмне забезпечення не один раз доводилось спостерігати, що люди чомусь вибирають дорогуще проприєтарне програмне забезпечення, коли питаєш, у чому справа. Ну, у мене книжка є. І це є найвищим аргументом університетської служби. Ну і третій пункт. Поки що у нас деякі лабораторні роботи виконуються з використанням вільного програмного забезпечення. Які причини цього? Ну, якщо говорити про МРКД Рад Студіо, то причина одна – це примха викладача, який нічого іншого знати не хоче. Правда, і за свої гроші МРКД Рад Студіо купувати теж не хоче. Ну, він, правда, запрошує. Давайте скинемося і купимо раз. Далі. В L1 у нас є курси, пов'язані з мікропроцесорною технікою і з мікроконтролами фірми Cypress. Ну, там є певні проблеми. Тобто Cypress наразі для своїх мікроконтролерів дає тільки Windows-версію, десь ось на часі з'явиться версія для Linux. Ну і для просто мікропроцесорної техніки використовується Carmel Vision. Що було робити? Ну, очевидно, треба було просто спробувати ці системи запустити під Вайном. Я роблю анонс. Завтра будуть доповіді про використання Вайну. І одна із них – це як запустити Carmel Vision під Вайном. Аж із доступом до портів воду. Послухаємо доповідача. Ну, ясна справа, що можна сказати, а взагалі кажучи, а чого Кайло Вижн, може, є якісь вільні аналоги. Ну, тут треба враховувати ту обставину, що порівняно із викладачами в Євросоюзі ми виконуємо навантаження 4 рази більше, ніж вони.
отримуємо платню в 5 разів меншу, ніж вони. Ну тут людям якось треба виживати. Лектор ну, розібрався, яка вони виживуть. Потім кажуть, це кінь, розбирається в чомусь. Ну от, слава Богу, він розібрався з вами. Тобто, як на мене, якщо вже викладач не може знайти заміни програмі, написаній під Windows, ну, треба запускати під Wine, тим більше, що Константин нам пообіцяв світло майбутнє в плані взаємодії операційної системи Windows із вільним програмою Windows. Так, в мене все. Дякую за увагу. Дуже дякую. Ви можете трошки голосніше, бо я старий і... Я хотів доповнити на рахунок, це що ви згадували фірма Cypress і то крава, пускається тільки на Windows. Основна проблема це те, що він написано на .NET, а на вашій ремонт буде вже підтримувати ну, будь-яку корзину стану, яку вам закрити на 5. Ми якраз на це і розраховуємо. Ну, то подивитись на осінь, фактично. Ми можемо досить підтримати. Так. А не розглядали це можливість, от є така система Kent-Ostro, вона написана ну, ніби з допомогою бібліотеки Windows, але воно все якби, вільне програмне забезпечення. Windows подібна вільно поширена ось. Ні, ну... Kent-Ostro її називається. Реактор. Туди? А, реактор. Я були в нас розмови, але ви розумієте, яка проблема. Значить, викладачі, які кажуть, я не хочу вийти з Windows, я не можу вийти з Windows. Якщо йому запропонувати нестабільну операційну систему, то він стане на вуха і буде казати, о, ретрогради, ви мені зірвали навчальний процес. Тобто реакт у вас немає тої стабільності, яка нам потрібна. Маленьке доповнення. Помнився, они где-то с годик назад вообще собирались частично кодовую базу с проектом Wine объединить. Так что считайте, что используют. А ты частично. Ты еще этот NTFS 3GF, да. У мене до питання конкретно. Сім лабораторій, мене цікавить така організація на питання, хто обслуговує ці лабораторії і які вимоги до цих фахівців. Ну, розумієте, перше, що треба сказати, давайте, історія не хотів вдаватися, але я мушу. Значить, наш факультет існує 10 років. Тобто ми були частиною фізичного факультету, який утворився 60 років тому. І поки ми були фізичним факультетом, ми готували фахівців, яких можна назвати програмуючі професіонали. Але коли 10 років тому факультет розділився на два, то виникло слушне питання, як ми будемо далі жити. Ну, причина яка? В університеті є історичний досвід поділу потужних факультетів на два, і завжди одна половинка занепадала, а друга або піднімалася, або впевнено стояла на ногах. І ми мали велике пережиття, а чи виживемо ми після цього поділу? І як рятівне коло для нас стали комп'ютерні науки. Тобто на сьогоднішній день яке співвідношення медико-біологічне і комп'ютерні, здається, один до трьох. А доповнення, якраз до того моє так. було питання. Які спеціальності в комп'ютерних науках зараз випускаються на радіоелектроніці? Бо так от сидимо, так, говоримо так. кожен день, а я так і не знаю. Інформаційні технології проєктування, а решта... Системне проєктування, системне штучне інтелект. Три. І... Я переконаний, що тільки завдяки комп'ютерній спеціальності в нас факультет не тільки встояв, а твердо стоїть на ногах. Але ми ж розвивалися на тому, що у нас було. Тобто у нас є міжкафедральна очисна лабораторія, яка має дві лабораторії і чотири посади інженерного персоналу. У нас є дві лабораторії на нашій кафедрі, які обслуговуються викладачами.
Ну, вам треба, ви його слухаєте. Далі, у Романа, у вас на яких засадах? Ну, у нас взагалі то є кластер, просто попри кластер один чоловік, типу, от наглядає за кримінальними клієнтами. Ну, звідти і кластер. Ну, просто вільні ресурси, то як сервер роздає, то потрібно нам. Тобто організаційна структура на 10 років відстає від того, що у нас є. Але це наслідок, ну, перехідного процесу. Якщо чесно, декан може на мене грішити, але якщо чесно, то він просто не уявляє, а куди він вляпався. Він не уявляє, як нам жити. Ну, але слава Богу, є викладачі, та й живемо якось, ну обслуговуємо. А куди вони дінуться? Я колись в політехнічному говорив про шкільні кабінети інформатики, там була дискусія, що от ми поставляємо класи, лопельну мережу, ладно, ти не треба, це ж такі гроші. Я зареготав і сказав, які проблеми, та вчитель інформатики прокладе ту локальну мережу, він же жрав. Ну давайте чесно, а ми що, ні? Треба прокласти мережу, ми не прокладаємо. Ні за які гроші. Прокладаємо, бо треба. Так само адмініструємо. Ще хтось є невоєчно. По поводу адміністрування учебних класів, а от, ну, я не знаю, такий, звісно, болезненний вопрос. Удается как-то добиться хотя бы частичного документирования этих самых конфигураций? Если говорить про их класс, где есть терминальный сервер и так далее, там все более-менее хорошо. У нас на кафедре это делается частково. Ну, робиться частково не тільки тому, що це роблять викладачі, а ми мігранти. Ми ж в комп'ютерні науки, ну, не з пустими руками прийшли, але ми були програмуючі професіонали. Тобто є дуже багато речей, які важко зробити, і плюс до того немає розуміння, що от факультету потрібен хороший, культурний сервіс. Керівник каже, ну нащо, ви ж добре живете. Ну, у вас є машини. На що ви часи? Таня, а що на робітничих факультетів? Він чи теж перейшов на адміністрацію? Ні, ну тут ситуація така, ви можете сказати, от вони перейшли, вони і вихваляються. Ну, справа в тім, що вільне програмне забезпечення і в університеті. Я років 3-4 тому на ВВР доповідав про загальну ситуацію в університеті, казав би, що використовується, але розумієте, якщо в цьому році це стало факультетською політикою, то на інших факультетах швидше все розуміє. Ну, щоб ви зрозуміли, яка ситуація в університеті, ну, про мене років тому 5 казали, що злодій як Дон Кіхот воює з вільне програмне забезпечення. Ну от Дон Кіхоти використовують вільне програмне забезпечення на інших факультетах. От, але ще університетської політики немає, хоча вона мала. Чесно, я хочу сказати, що в цьому не говорить, що з цим питанням воно виявляється є досить таке рішення. Ну, в принципі, це продукти платки, це буде російська фірма Microsoft. Ну, хто працював з Вайно, не може підвально писати деякі з екрану, але не все так багато. А починається безконечні власника по форумах, як знайти рішення, а вони випустили якраз на зборках, на офіційну платну, а Microsoft Wine, так? Ну, без проблем, була випрога, от треба підказ ключом запустити. Ну, всі кажуть, від Вайно там один раз був тере рішення. Ну, ну не йде і все, бо от такий каз включить, такі записи і все. А там все просто, шкоду поставили і все зразу запрацювали. Само все дотягує з інтернету, який там вінусські бібліотеки, чи цей ворки, що є. Що сама проводить? Що саме з те, що приємно? З вузу може спокійно написати листа на Microsoft для всіх навчальних цих комерційних виконань, дають 15-річну ліцензію на необмежене число клієнтів. І ставте собі, і всі питання.
питання знімається, які проблеми, які ще є адміністрування. Переходу. Ну, що переходу? Люба Арміновська прога, просто там, звідний день, бачите, не працює. Треба зінсталювати. Тисне шкодку він став, там якісь імся, як досвід поставилося. На десктопі появляється іконка сама по себе. Як він є? Клацаєш на іконці, запускається Арміновська програма, і навіть мене питає, чи треба якісь там бібліотеки, чи не треба, сама все стане. Ну, і в мене ще одне таке питання, знову ніби продовження до спеціальності. Тут перерахували, і я, от, як ви говорили, ще й помацав ці спеціальності, навіть не зміг так зібрати. А де такі, я би сказав, екзотичні спеціальності звучать, а де системні адміністратори? Коли нарешті університеті почнуть випускати системних адміністраторів? Це є потрібна професія, і вона звучить набагато менше екзотично, ніж ті професії, звучає зараз. Я відверто скажу, що Степан грає зі мною під довки. Він знає, що я п'ятому курсу читаю спецкурс системне адміністрування ОСЛІН. Ну, але, ну, направду, ми як мігранти комп'ютерні науки, ми мусимо пройти певний шлях. Ми мусимо не тільки лабораторії розгорнути, а й виховати викладачів, які піднімуть цю спеціальність. На сьогоднішній день у нас є два викладачі на кафедрі, які можуть вести системне адміністрування ослінок. Ну і ще аспірант Ванькевич. Може. Тому що він вже системний адміністратор. Ну, на жаль, перелік спеціальностей, щоб почитати у вашому той міністерський перелік спеціальностей, який дійсно підготовка вищих навчальних закладів, то він ще більше відставить потреб, реальних потреб сьогодення, ніж жоври. Навіть тільки речі були чітком зрозуміли. Була проста спеціальність. Інтелектуальний аналіз даних. Ну, ще щось можна було зрозуміти, що робити. Взяли, замінили систему штучного інтелекту. Де в Україні система? А якщо його нема? А я знаю, що штучний інтелект його нема. Тобто, ну, ще більш пізніше, ніж більше. Я зразу скажу, в чому причина. Прикладна математика, я навіть з Женєю дискутував, чого вони роблять те саме. Вони кажуть, ми обчислені математика. Їм все одно, вони абстрагуються. Вони їм татари. Як всі математики. Тобто, ні, ну і те зрозуміло. Але перечуття спеціально